інтерактивні уроки, волонтерство, участь в екоакціях, суспільна діяльність. Усе це про викладачку громадянської освіти Ганну Бут. Пані Ганна вже вдруге бере участь у конкурсі. Каже, громадянська освіта для неї не просто предмет. Вона сприймає його як можливість допомогти дітям зрозуміти, хто вони є та чого хочуть від життя. Все, що є в цьому курсі, про особистість, про людину, про те, що буде відбуватися, якщо людина буде за межами навчального закладу і вже матиме іншу ідентифікацію. Головна особливість роботи пані Ганни – це відсутність на уроці книжок та конспектів. Вона викладає учням за допомогою своєї гри «1-2. Твої права», яка містить питання, що потребують розмірковування. Наприклад, «Людина – це» або «Як ви можете себе ідентифікувати» тощо. Також вчителька заохочує дітей до волонтерської та активістської діяльності. Завжди, коли чую, бачу різноманітні акції, які в підтримку українства, проукраїнськості і всього того, що відбувається в світі, я прошу нашого заступника директора з виховної роботи дозволу і веду туди дітей на ту акцію. Учень, котрий номінував Ганну Вікторівну на конкурс, каже, вирішив таким чином подякувати викладачці за її працю та подаровану віру в себе. Більше всього запам'яталось. Найбільше запам'яталась наша діяльність, як ми плели маскувальні сітки разом з волонтерами, як проводили екоакції та ходили на тематичні зустрічі до музею. Колеги пані Ганни в один голос стверджують, вона заслуговує на перемогу. Адже такої ініціативної, активної та чуйної вчительки вони не зустрічали. Дирекція ж закладу із задоволенням допомагає втілювати в життя всі її ідеї. Ми допомагаємо їй з поїздками. Морально є, фізично є, тому що ті ж самі майстри, ті ж самі викладачі, ми робимо одне діло і ми їй допомагаємо. На сьогодні Ганна Бут є призеркою близько 20 конкурсів для вчителів, бере участь у волонтерському русі та отримує подяки від військових. Сама ж вчителька переконує, на премії «Вчитель року» зупинятись не планує.